допомога – це українська. Понад 100 книг принесли в обласний музей визвольної боротьби працівники міського об'єднання «Просвіта». Керівниця організації Марія Гуцул каже, разом з колегами зібрала книжки з власних колекцій, щоб підтримати бібліотеки Чернігівщини. Насамперед ми долучили історію України, україномовну історію, тобто ту, яка була написана ще в далекому 1993 році. Крім того, долучили дуже багато книг українських письменників. Є Стефаника, є наших письменників, яких місцеві письменники, багато книжок. І були книжки Романа Федорєва, також передали книжки, які стосуються вже і сьогочасних подій. Передають книги у музей місцеві видавництва, письменники та жителі міста, розповідає директор закладу Ярослав Корчук. Він каже, що приймають різну літературу для бібліотек Чернігівщини, однак вона повинна бути україномовною. З відкритих джерел, інформаційних джерел, ми дізналися про те, що деякі райони, які були окуповані, особливо Чернігівської області, а також Сумської областей, які були окуповані російськими військами. На цих територіях окупанти доволі часто знищували українські книги, україномовні книги, в першу чергу книги з історії, книги сучасних публіцистів, поетів, адже доволі часто ця література не лягала в ідеї так званої концепції руського миру, адже ворог сподівався, що він надовго зійшов на українську територію. Російські окупанти пошкодили дах Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки, через що зруйнували частину майна. Повністю знищили бібліотеку для юнацтва у місті. У громадах на території області руйнували приміщення бібліотек та спалювали книжки і документи, розповідає директорка Чернігівської обласної бібліотеки Інна Аліференко. Відтак, за її словами, зараз Чернігівщина потребує допомоги для відновлення бібліотечних фондів. Ми будемо дуже вдячні за книжки, тому що навіть якщо в тих бібліотеках, от там, де знищені бібліотеки, треба відновлювати фонди. І відновлювати фонди українською літературою і літературою українською мовою. Тому що, на жаль, у нас до цього часу, навіть у тих бібліотеках, де і не знищені фонди, вони і російською мовою. Ну, звісно, що в першу чергу ми будемо поповнювати і відновлювати ті бібліотеки, де знищені фонди, для того, щоб люди могли мати доступ до інформації і до друкованого слова. Збиратимуть книжки в обласному музеї визвольної боротьби до 17 травня. Опісля працівники відвезуть їх в обласну бібліотеку Чернігова, звідки розподілятимуть книги і в місцеві громади. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.